Без жертв на російському кораблі «Новочеркаськ» ймовірно не обійшлося. На борту могло бути до 80 людей. Про це розповів речник Військово-морських сил Дмитро Плетенчук в етері проєкту «Радіо Свобода». Він зазначив, що під час перебування у порту в момент удару значна частина екіпажу з майже 80 осіб мала бути на борту. Нині триває верифікація та відслідковуються некрологи окупантів, щоб розуміти втрати, додав Плетенчук. Звісно, це територія, на жаль, зараз окупована, там проводити відповідну розвідку досить нелегка справа. І я думаю, що з часом ми отримуємо хоча б приблизні цифри, як це було насправді. Тим не менш, такі кораблі, вони зазвичай без екіпажу не залишаються. Перед цим з'явилася інформація, що на Новочеркаську у момент ураження ракетами Storm Shadow було 77 моряків. 33 з них нібито зникли безвісти, а 19 поранені. Але про це повідомив лише російський ресурс «Астра» з посиланням на власні джерела. А офіційні цифри у силах оборони України не озвучували. Окупанти посилили перевірки жителів Кефе, вона ж Феодосія. На тлі знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ» силовики намагаються не допустити витоку інформації, звітують у Центрі національного спротиву. Стверджується, що окупанти шукають інформаторів, які, на їхню думку, слідкують за портом. До всього представники окупаційної влади запевняють, що вже установили усіх, хто фільмував та фотографував український ракетний удар по російському кораблю. Їм погрожують покаранням. При цьому у Центрі нацспротиву назвали російські перевірки лише істерикою, бо кожний рух окупантів фіксується і передається силам оборони, а ракети дронів вистачить на усіх. До 50 тисяч рублів штрафу загрожує жителям Криму за запущені феєрверки. Раніше окупаційна поліція грозила штрафами до 30 тисяч. Юридичних осіб обіцяють штрафувати й поготів на 300 тисяч рублів, застеріг заступник начальника окупаційного МНС у Криму Ігор Скуртул. Такі обмеження запровадили у прикордонних з Україною російських областях, а також в окупованому прифронтовому Криму, пояснюючи це високим рівнем так званої терористичної загрози. Застосування піротехніки заборонили навіть у новорічну ніч, на відміну від минулого року. При цьому хлопавки, бенгальські вогні та фонтани холодного вогню окупанти дозволили. Поки окупаційна поліція та інші служби нишпорять крамницями у пошуках заборонених петард, святкові феєрверки забезпечують Збройні сили України. Примусовими роботами і штрафами покарали окупанти жителя Криму за 2 дописи у мережі. Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону визнав Дмитра Фоміна винним у нібито екстремізмі та розпалюванні ворожнечі через буцімто заклики до насильства над російськими загарбниками та схвальні відгуки про Легіон Свобода Росії, що воює на боці України. За даними ресурсу «Медіабаза», кримчанину призначили рік примусових робіт, штрафу 350 тисяч рублів, а також до російського бюджету забиратимуть 10-ту частину його зарплатні упродовж 3 років. Кримсько-татарський бранець Вілен Темір'янов стрімко втрачає зір в російському ізоляторі. У спробах роздивитися предмети він відчуває біль в очах, розповіла після зустрічі з чоловіком його дружина Ельмаз Газієва. Громадянський журналіст, якого окупанти тримають в Ростові-на-Дону, вимушений користуватися окулярами, які підібрали родичі. Крім цього, Темір'янова турбують періодичні болі у шлунку, які він пов'язує з харчуванням і малорухомим способом життя у неволі. Він розповів родичам, що потребує термінової допомоги стоматолога, оскільки від зубів, дослівно, не залишається нічого. Російські силовики з ОМОНу та ФСБ затримали Вілена Темір'янова у серпні минулого року під час масових облав у Джанкої та на околицях міста. До цього він, як кореспондент об'єднання «Кримська солідарність», висвітлював судилища над політв'язнями та навіть провів 14 діб у буцегарні
за журналістську діяльність. Вілена Темір'янова після примусової експертизи у психлікарні перевели до ростовського ізолятора. Там розглядають звинувачення проти нього та інших кримськотатарських бранців у так званій справі про тероризм і спроби повалення російської влади. Налагодив співпрацю з окупантами і зрадниками та допомагає мародерити легендарну Асканію Нову. Це про херсонця Дмитра Мещерякова, якого росіяни поставили керувати загарбаним біосферним заповідником. Генпрокуратура повідомила йому про підозру у колабораціонізмі, передусім за, так би мовити, налагодження зв'язків зі звіринцями Росії та окупованого Криму. У жовтні кримський зоомародер Олег Зубков після чергового турне окупованими територіями уклав з Мещеряковим угоду про співпрацю. Вочевидь, щоб поповнити власну колекцію ялтинського зоопарку «Казка» рідкісними мешканцями біозаповідника. Вот. Ну и обмен животными, которые никто не запрещал. В Аскании Новой есть удивительные животные, которые живут на других континентах, которые для нас сегодня недоступны. Вот. А здесь они есть в изобилии. Мещеряков укладав подібні угоди зі звіринцями Ростова та Краснодара. Туди, за даними Центру національного спротиву, вже вивезли кілька червонокнижних зебр та коней Пржевальського. Активний Мещеряков і на спільних наукових конференціях, де не може натішитися окупаційній владі та приписує усі здобутки українських дослідників росіянам. До такого собі внеску росіян в екосистему Асканії Нови можна зарахувати, наприклад, 11 розміщених на території армійських опорних точок, засобів протиповітряної оборони і бронетанкових військ, а також грабунок майна, накопиченого за останні 30 років. В этот день даже у самых суровых мужчин на глаза накатываются слезы. Пропагандистська діяльність – окрема заслуга Дмитра Мещерякова перед окупантами. На території підконтрольного йому біозаповідника колаборант допоміг утворити базу для російської неопіонерії під назвою «Движення первих». Організацію намагаються поширювати окупованими територіями для насадження російської пропаганди серед українських дітей. То, что создали наши предки, должны продолжить наши дети. За добровільну співпрацю з ворогом Дмитро Мещеряков може заїхати до української в'язниці на 15 років. Ми розповідали й про інших директорів зоопарків, наприклад, з окупованих Мелітополя, Донецька та Маріуполя, які охоче роздають тварин і допомагають поповнювати колекцію, наприклад, кримському колаборанту та зоомародеру Олегу Зубкову.